Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Сьогодні майже 5 сотень будинків залишилися без теплопостачання. У господарському суді Миколаєва відбувся розгляд справи щодо продажу заводу «Океан». Миколаївська художниця розмалювала стіни у під'їзді 9-поверхівки. Наразі вулиць Погранична та Третя Слобідська тривають роботи з усунення дефектів у тепловій камері. Без опалення залишилось 461 житловий будинок. Галина Маруніч живе у будинку на вулиці Колодязна, 35А. Розповідає, про відключення опалення попереджали. Вчора батареї були гарячими, зранку опалення відключили. Температура у квартирі 20 градусів. Неприємно, але я думаю, пережити можна, якщо правда там щось ремонтують. Позитивна температура на вулиці. Я думаю, ми це перенесемо. Може і правда, у нас комунальне підприємство. Головний біль, по-моєму, всього міста. Потрібно розуміти, що система. Грошей не вистачає, ну я так думаю. Відранку працівники теплоелектроцентралі працюють над усуненням дефектів. Директор приватного акціонерного товариства Миколаївської ТЕЦ Юрій Кішко телефоном розповів – це аварійна ситуація, а не планове відключення. Ставимо два хомути і після їх закінчення, коли поставимо, подивимося результати і сподіваємось, що все буде добре. І почнемо подавати теплоносій. Щось буде йти не так, ми додатково проінформуємо обов'язково через свою сторінку. Але сподіваємося, що все буде добре. Станом на 16:40 дефект ліквідовано. Розпочато заповнення теплових мереж водою. Через 3-4 години до будинків повернеться тепло, говорить директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Юрій Кішко. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Чи готове місто до хуртовини та як усуватимуть її наслідки, кореспондентам Суспільного розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя. Заготовлено більше 3000 тонн піщано. Підготували більш ніж 3000 сипучого матеріалу, піщано-сольової суміші. Більше 3 тонн чистої солі, є також чистий пісок, більше 300 тонн. Тобто посипковий матеріал готовий у повному обсязі, навіть з запасом. Окрім того, в лікувальних закладах у нас є 4 міні-трактори, які безпосередньо працюватимуть по лікарнях. Житлово-комунальні підприємства, які обслуговують житловий фонд, також готові. Є пісок, сіль та 17 одиниць техніки від міні-тракторів до спеціальних снігоприбиральних авто. Відхилити відвід судді, виплатити борги і зарплатні 14 жінкам-працівницям заводу «Океан», які змінили прізвище, та перехід до розгляду по суті справи про продаж заводу «Океан». Такі рішення в рамках справи про скасування аукціону були прийняті в господарському суді Миколаївської області. Засідання розпочалося із заяви представника позивачів «Бельмонт Індастріс Інк» та ТОВ «Океан Судоремонт» Івана Щербака. Адвокат у своїй заяві спирався на помічені ним порушення, допущені суддею в процесі банкрутства ПАТ МСЗ «Океан». Тема відводу – це організація аукціону, який є непрозорим з порушенням, який привів до того, що в цьому аукціоні не змогли прийняти участь покупці, інвестори, як з України, так і за кордону, які змогли би заплатити таку ціну, щоб всі кредиторські вимоги, в тому числі державних підприємств, були погашені. А також оставлені кошти для розвитку підприємства. От основна тема, чому я заявляю відвід. Також представник позивачів заявив, що 3 лютого 2020 року йому на електронну пошту надійшов лист від компанії Belmorial Enterprises з Кіпру, яка в грудні 2017-го мала намір придбати через аукціон майно «Океану», але через борги та арешт майна заводу не змогла взяти участь в аукціоні. Пан посилається на те, що є Belmorial Enterprises, через півтора роки після проведення аукціону вирішила, що вона колись хотіла взяти участь в аукціоні. Наскільки мені відомо, аукціон був відкритим і прозорим, про цей аукціон не чув хіба ледачий і не читав про цей аукціон. Аукціон проходив з такою кількістю журналістів,
який не проходив жоден аукціон в справі про банкрутство. Є представник торгуючої організації. Жоден з учасників не заявлявся. Не можна сказати, що ти хочеш щось купити на аукціоні. Є порядок. Треба зайти, заплатити 113 чи 116 мільйонів гривень, не згадаю точно, гарантійного внеску, і тоді ти потенційний учасник аукціону. Все інше – це пусті слова і балачки, якими зловживає зараз представник ТОВ «Океан Судоремонт». Вислухавши всі сторони, суддя відправилась до дорадчої кімнати для прийняття рішення. Суддя Тетяна Давченко озвучила рішення щодо відводу судді. Коротше, статтями 43, 118, 234 ГПК України суд ухвалив заяву товариства з обмеженою відповідальності ТОВ «Океан Судоремонт» від 3.2.2020 номер 03-02-20-1, зареєстровано в суді 3.2.2020 за вхідним номером 1367-20 про відвід головуючого судді у справі залишити без розгляду. Наступне питання для розгляду – виплата зарплатних боргів 14 жінкам, які з різних причин змінили прізвище. Далі – заява екс-голови первинної профспілкової організації Анатолія Нємова від вересня 2018 року про зупинення проведення аукціону. Скажіть, будь ласка, сьогодні ось цей час ви наполягаєте, щоб зупинили аукціон, який відбувся у 2018 році? Ну, його ж зупинити неможливо, він вже відбувся. Так. А правильність відповідності документів аукціонного проведення? Є там злочин, немає злочину, як проводиться, це вже інша проблема. Так. Саме аукціон відбувся. Так. Він діє. Ви не просите вже призупинити? А як призупинити? Мене більше немає. Анатолій Німов говорить, збори членів профспілки відбувалися в 2016 році. Також екс-голова заявив, що всі працівники заводу, навіть ті, які вже там не працюють, і досі є членами профспілки «Океану». Так на підставі чого ви вважаєте і досі членами профспілки і в інтересах трудового колективу? Не? Ні, члени профспілки. Члени профспілки вони можуть. Ну ви писали заяві, що ви не на захист членами профспілки вони можуть бути незалежно де працює людина. Озвучування ухвал суду відбулось вже наступного дня, 4 лютого. Суддя Тетяна Давченко задовольнила заяви 14 жінок, які змінили прізвище, щодо виплати їм заробітної плати. Заяву первинної профспілкової організації «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» від 17.09.2018 номер 12-09-01 про зупинення проведення аукціону з продажу майна банкрута залишити без розгляду. Відмовити в задоволенні заяви первинної профспілкової організації «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» від 3.02.2020 номер 02-02 про витребування шляхом судового запиту інформації щодо кримінального провадження від 28.09.2018. Наступні засідання та розгляд справи по суті призначені на 13 та 14 лютого. Нагадаємо, 13 січня 2020 року Печерський районний суд Києва наклав арешт на майно публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Катерина Лисюк, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Відсутність пожежних кранів, заблокований евакуаційний вихід, несправність електропроводки. Миколаївські рятувальники провели рейд проти пожежної безпеки. Ольга Рижанкова – мешканка гуртожитку на вулиці Артема 1А, який знаходиться на балансі у комунальному підприємстві «Гуртожиток». Тут проводять рейд рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Жінка говорить, до будинку є лише один вхід. Це другий вихід був, так. Тут було два входи, тут і там. Вони заблокували, закрили, от все. Один вихід нам залишили, бігіть куди хочете. Хочете в вікна пригайте. Нас ніхто не ставив перед, як говориться, в ізвісність. Перед фактом нас поставили і все, будьте. Начальник Корабельного району відділу головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Остафій говорить, в останню перевірку пожежної безпеки у цьому будинку проводили у грудні 2019 року. Сходова клітина – це евакуаційний шлях. Вона має бути вільна, по ній мають вільно проводити евакуацію мешканців. Тут передбачено в будівлі декілька сходових клітин, вони всі мають бути звільнені від таких от перешкод. Тут має бути пожежний кран, рукав, і в разі виникнення пожежі жителі мають і повинні використовувати це для гасіння пожежі. Також тут в ці ящики встановлюються вогнегасники.
Олександр Остафій також перевірив встановлення розеток і електроприладів на кухні. Говорить, тут порушені норми пожежної безпеки, що ускладнить евакуацію мешканців будинку. Буде пожежа і буде проблема з евакуацією звідси. Враховуючи, що немає автоматичної пожежної сигналізації, люди не будуть повідомлені, все буде в диму і люди не зможуть вийти безпечно з приміщення. Олександр Стафій каже, керівництво комунального підприємства «Гуртожиток» вручало приписи про усунення порушень з пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. На відповідальних посадових осіб за порушення правил пожежної безпеки було притягнуто до адміністративної відповідальності. Найбільш характерними порушення для всіх об'єктів є такі порушення, як відсутність систем автоматичного протипожежного захисту та оповіщення про пожежу, несправність систем внутрішнього протипожежного водопостачання. Заступниця директора комунального підприємства «Гуртожиток» Світлана Дорогомощенко говорить, усі приписи від Державної служби з надзвичайних ситуацій передали до Департаменту житлово-комунального господарства для подальшого фінансування. Заступник директора Департаменту житлово-комунального господарства Олександр Єпін говорить, бюджет міста на 2020 рік вже сформовано, але департамент знайде можливість ліквідувати порушення. Особливістю цих общежитій, які на обслуговуванні Особливістю цих гуртожитків, які на обслуговуванні КП «Гуртожиток», практично це житлові будинки. Вони вже не є класичними гуртожитками. Абсолютна більшість кімнат приватизовані. Зараз триває процес реорганізації, і ми пропонуємо в кінці кінців комунальне підприємство «Гуртожиток» ліквідувати, і триває робота з проведенням зборів власників кімнат і блоків стосовно вибору системи управління. Буде припис, якщо ви уважно там подивитесь пожежогасінням. Будемо встановлювати систему гідрантів. Олександр Єпін говорить, на балансі комунального підприємства знаходиться 51 гуртожиток. За інформацією речниці головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Іляни Пацюк, у Миколаєві рятувальники з початку року перевірили 89 гуртожитків. Олександр Грейс, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Пейзажі, натюрморти та зображення тварин. Миколаївська художниця Тетяна Байдьок за власні гроші розписала стіни під'їзду 9-поверхівки, у якій мешкає. Прикрасила їх малюнками висотою 2-3 метри. Це робота площею 5 квадратних метрів. Тетяна Байдюк зобразила Венецію. Малюнок зробила протягом одного дня. Художниця наносить лак, щоб робота зберігалася довше. Мені подобається малювати Венецію. Вона романтична завжди. Знову ж, історія, не наше буття. Це абсолютно все інше. Більш застаріве, більш цікаве і, скажімо так, історичне. Тетяна Байдюк профільної художньої освіти немає. Живописом захоплюється з 10 років. Досі зберігає свої перші роботи. Змальовувала персонажів з новорічних листівок. Ця робота з самих давніх. Років 10-12 я малювала на Новий рік з листівок. Мені дуже подобалася тематика Нового року. По суті, і зараз подобається. Нагадує про дитинство, тому ці роботи не викидаються. Розписом стін жінка зайнялась, коли залишилася без роботи у 2012 році. Говорить, хотіла заповнити свій вільний час та створити щось прекрасне. Цю роботу площею 15 квадратних метрів художниця присвятила доньці. Моя дочка дуже любить собак породи хаскі. Вона тоді була маленька, і я вирішила приїхати і намалювати їй щось приємне. Моїм сусідам це теж дуже подобається. Мені подобається цим займатися. Я отримую велике задоволення не від того, що колись може бути, я десь в історії запам'ятаюсь, буде відмітка. Ні. Саме споглядати те, що навколо нас, це відповідає моєму характеру і робить свято навколо. Це моє. 68-річна Людмила Топша живе у цьому під'їзді 34 роки. Говорить, під'їзд змінився кардинально. Мені дійсно дуже подобається, як розмальовано і як Таня взагалі малює. Вона й мені картини малювала, дарувала, моїм знайомим. Ну дуже красиво, коли заходиш в під'їзд. Коли приїжджають гості, вони дуже радіють і говорять, у вас тут як в галереї. Найбільше мені подобається Венеція, тому що вона дуже цікава і дійсно хотілося б там побувати. Намальована дуже добре. Використовує художниця переважно водоемульсійні фарби. Малює морські та лісові пейзажі, тварин та натюрморти. Писати портрети не любить. Говорить, більше до вподоби великі картини, тому що полюбляє складнощі. Перед тим, як почати малювати, створює необхідну атмосферу.
Спочатку включається музика, в основному це... Спочатку включається музика. В основному це або сучасна обробка класиків, або щось саме інструментальне. Вмикається музика, чашка кави і починається робота. Я завжди працюю без олівця, без начерків. Тобто начерк сам вже йде фарбою. Наноситься фарба і додається, і з'ясовується вже вся картина. І навіть після цього йде робота з удосконалення. Зараз роботами художниці прикрашені перший та сьомий поверхи. Тетяна Байдюк планує розмалювати усі поверхи. А вже навесні цього року жінка відкриє першу виставку, де представить картини, виконані акварелью та олією. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.